За два дні тут розіграють нагороди понад 200 юнаків трьох вікових категорій. Це спортсмени не лише з найближчих регіонів, а й Львівщини та Вінниччини. Планували провести цей турнір раніше, але через карантинні обмеження переносили кілька разів строки. Вирішили приурочити до дня народження батька, адже вчора, 25 березня, йому мало виповнитися 66 років. Я дуже вдячний усім, хто був причетним до організації цього меморіалу. Юрій Олександрович Дорогань заслужив ось таку пам'ять через кілька причин. По-перше, він відбувся як висококласний борець, причому виступав у престижній важкій вазі. По-друге, його все життя було пов'язано із боротьбою. По-третє, любов до класичної боротьби він зумів прищепити своїм нащадкам, створивши справжню борцівську династію. Син Юрія Олександровича Олексій і онук Юрій є майстрами спорту України. На жаль, так сталося, що минулого року цієї поважної людини не стало. Але через подібні турніри пам'ять житиме у наших серцях. Колишній багаторазовий чемпіон України, а нині тренер однієї з провідних шкіл класичної боротьби країни Олексій Чекаленко каже, що до Запоріжжя приїхав із Маріуполя разом із вихованцями, аби забрати левову частину медалей. Привезли ми приблизно 50 спортсменів. Для цього віку це досить серйозні випробування, адже в Україні вкрай мало турнірів для юнаків. Я чув, що організатори наступного року планують зробити цей меморіал міжнародним. Це дуже гарна ідея. Уважно спостерігав за перебігом змагань один із сучасних лідерів національної збірної України – запорізький борець Парвіз Насібов. За словами представника місцевої школи вищої спортивної майстерності, завітав на змагання, аби знову поринути у дитячі спогади. Для дітей це тільки великий плюс. Для дітей це лише великий плюс. Я також колись починав з таких змагань. Все було дуже цікаво та захопливо. Для того, аби стати гідним спортсменом, потрібно мати величезний досвід. І саме подібні змагання, коли хлопці зустрічаються із невідомими суперниками з багатьох різних міст, дають потрібний розвиток. Фінальні сутички першого всеукраїнського меморіалу Юрія Дороганя розпочнуться у спортивному комплексі «АвтоЗАЗ» у суботу о 10 ранку. Валентин Пересипкін, Владислав Кіящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.